Вітаю, друзі! У нас з'явився Patreon. Якщо вам подобаються наші відео і ви маєте бажання підтримати технічний розвиток каналу, то ви можете зробити це прямо зараз за посиланням у описі або за підказкою у правому верхньому куті. Гарно дякуємо, шановні шанувальники нашого каналу. Цінуємо кожного! Вітаю, мене звуть Набоков Олександр, я доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії України Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Не побоюся цього слова, блогер, трошки блогер. Да? Мої студенти, як ті, що були, так і нинішні, вважають, що я справляюся цією роботою, допомагають мені. У нас от такий от маленький блогерський канал на Ютубі, який має назву «Кохве професора». Я вітаю від себе, да, і від нашого каналу підписників і глядачів каналу Vox Veritas. Правильно я сказав? Vox Veritatis. Веритаті, дуже прошу, вибачайте, да, іноді, да, от буває у мене такі от завіхрення. Веритас – то істина. В мене веритатіс, я на істину не претендую, трошки на правду претендую. Ага, тобто істина і правда, да, я так розумію, да, я чомусь… Ні, веритас – то істина. Я вас представлю, остаточно, да, а тепер до моїх глядачів, до… глядачів та підписників, критиків, вшанувальників каналу Кохви професора. Сподіваюсь, усі ваші, усі ці, ну, скажімо, іпостасі врешті-решт поєднаються в одну, я на це сподіваюся. Сьогодні в мене надзвичайний гість, власне, блогер, феноменальний блогер, да, от Віталій Дібницький. З відчуттям величезної поваги, да, коли ми з вами познайомилися у гуртожитку у Львові, да, на олімпіаді з всеукраїнській олімпіаді з історії, ви ще не були, здається, блогером, да, але вже були автором підручників, да, для сьомого класу «Історія України». Да? От, ну, принаймні, я от користуюся, я працюю трошки, підпрацьовую у ліцеї ще, у одному приватному київському, і спираюсь саме от, на ваш підручник. Він також зроблю комплімент. Да, я, бачите, я компліментарний такий ведучий. Я не звичайна ваша публіка, з якою ви в клінчі, да, на вашому каналі. Да, у вас така... Ну, битва, да, яка привертає увагу, да, я компліментарна людина, да, підручник мені подобається, дітям також, матеріал викладений системно. Вітання при нагоді нашому спільному знайомому, також Ігорю Щупаку, також людина, яку я дуже поважаю, автор підручників. До речі, от коли я втікав, да, із Старобільська, де був період, ну, він був окупований, да, то ми зупинилися в Дніпрі, і він допоміг певним чином там пару днів перекантуватися, знайти там в собі сили жити далі. Да. Тож наші історичні такі долі все ж таки пов'язані. Але, ну, головний мій комплімент, ну, я, власне, бачив, як підіймався, скажіть, будь ласка, ще, щоб я не переплутав, Vox Veritas. Vox Veritatis. Vox Veritatis. Це голос правди. Я такий голос скромний, правди, да? На істину не претендую. Чому, знаєте, голос істини, голос. Ну, отак от воно запам'яталось, да, і я от бачив його розкрутку. Ви не були, да, скажіть, в 2019-му ще блогером, да, от коли... Остання була олімпіада, да, яку ми нам домовилися. Да, тоді я ще не був блогером. Я почав десь в 2020 чи 2021 році свою діяльність блогерську. З нуля, да, тобто у вас був нуль підписників, да, от, ну, якось так пішли. І не просто з нуля, а були декілька там тисяч підписників, потім я якийсь чином втратив контроль над своїм каналом. От, грубо кажучи, мабуть, по дурості забув якісь паролі і так далі. Прийшлося ще раз по-новому починати. Двічі починав цю діяльність. А зараз у вас яка аудиторія?
Ну, понад 200 тисяч. Ну, в мене два канали, основний і резервний. На резервному каналі десь 70 з чимось тисяч підписників. Ну, це, як правило, ті самі підписники з основного каналу. От. І на основному каналі понад 200 тисяч. Ну, ось, так, да, от мій головний комплімент. Ну, власне, попри віру моїх студентів в мене, да, я для них... Професор, але у мене поки що такі скромніші заслуги. І, ну, респект, уважуха. Це ще попереду. Ну, дай Бог, хотілося. Ну, у вас, як же це називається? Ну, я вже знайомився з пару раз, ну, з таким форматом, да, спілкувався. З, ну, там, пан Василь, наприклад, да, от це спілкування, да, я так розумію, в прямому ефірі, да, от як чат-рулетка, да, чи як воно правильно називається, да, так, сам так, процес. Так, є різні як... варіанти чат-рулетки, і один із варіантів. Ну, є різні входи в одне і те саме. І там сам, ну, я так розумію, сам YouTube підбирає співбесідників, да, чи як відбувається ваша зустріч з вашими опонентами? От, цікаво просто. Воно випадково, рандомно англійською мовою. Тобто там декілька десятків тисяч висять, і воно випадковим чином з'єднує співбесідників. І, ну, я так розумію, переважна більшість це, ну, це у вас клінч, да, боротьба проти якихось українофобів, да, от, та чи різні бувають співрозмовники? Ну, я всім розповідаю, що я працюю в трьох режимах. Режим номер один, він дуже рідко зустрічається, але він є, і це найцікавіший режим, коли дійсно зустрічаєш людину, яка цікавиться історією. Хай на мінімальному навіть рівні, що людина щось читає, і можна організувати нормальний діалог з росіянами, бо я виключно вибираю росіян. Ну, розумієте, радянський бекграунд мій, коли ми всі вчили історію Росії під виглядом історії Радянського Союзу, у всякому разі я це вчив, що в школі, що в вищому навчальному закладі, то історію Росії більш-менш орієнтуюсь. Я ж не можу вибрати там історію Узбекистану чи там історію там Литви чи Латвії. Тому виходжу до росіян. І перший режим, коли дійсно людина щось цікавиться, і можна організувати нормальний діалог, от буквально вчора з якимось пенсіонером. Шикарний був діалог, він через декілька днів вийде прямо по методології історії. От, Маркс, там, Леопольд фон Ранке і так далі, людина цікавилася, як історики пишуть історію. І це дійсно нормальний абсолютно діалог, ми не зачіпали політику. Це перший режим. Режим номер два, коли людина зізнається, що вона історією не цікавиться, власне кажучи, або цікавиться, але не сильно, але віра, що я історик, бо я завжди кажу, що я викладач історії і так далі. І тоді він каже, ой, у мене там є якісь питання. І я працюю як педагог, відповідаю на якісь питання. Теж такий нормальний формат, і в принципі він заходить. І третій формат, який зустрічається найчастіше, це цирк звичайний, коли людина каже, що вона історією і не цікавиться, і не читала, але якщо вона починає задавати питання, а я починаю відповідати, людина починає мене перебивати, розказувати, що все це не так, що ти дурний, ти не історик, я знаю краще тебе, я прочитав там «Помість временних літ» від начала до кінця, і зараз я тобі розкажу, хто куди ходив і як. І воно такий вже цирк виходить, вже розумієш, що людина, ну, вибачте, пришелепкувата, і вже намагаюся витягнути з цього цирка все можливе, що тільки можна з цього цирка витягнути. От, оце в таких трьох режимах діалогу, як правило. Але оскільки все-таки знайти людину, яка цікавилася б історією, достатньо важкувато, то дуже часто діалоги упираються в політику, у війну, і починається це «а кримчей, а ти так кажи» і так далі. Ну, мені особисто ці діалоги не заходять, вони мені вже обридли до нельзя, як кажуть росіяни. От, тому що переконувати, вибачте, ідіотів, що вони ідіоти, ну, немає сенсу. Тобто, ну, от, я так, ну, виглядає вона з боку, що саме це і є головна мета – позлити
ну, оцих от навіжених, да, ватних. Ну, я так розумію, що ні, да, що все ж таки місія каналу була трошки іншою, да, з самого початку. Місія каналу мінялася з часом. На початку в мене була абсолютно безглузда ідея. Ну, я така людина, яка звикла йти проти течії. І коли всі наші блогери показували цих пришлепкуватих росіян, ну, в мене з'явилася така наївна ідея, а давайте я буду показувати нормальних росіян, хороших русських. І була спроба знайти нормальних русських, поспілкуватися, ця спроба дуже швидко провалилася. От. Хоча останнім часом, особливо після Херсона, визволення Херсона, кількість таких хороших русських просто скакнула. І кожен день 2-3 росіянина абсолютно адекватно мені розказує ситуацію, і теж мені це надоїдає, бо все воно однакове. Вони абсолютно налаштовані, ну, проукраїнські, вони розуміють, що Росія агресор, і так далі, і кількість таких інтерв'ю збільшується. От. Потім появилася оця ідея трьох варіацій, про яку я вам розповів. От. На сьогоднішній день я намагаюся показати своїм глядачам, що оце незнання історії, яке, власне кажучи, всі методологи пишуть, що незнання історії – це нормально. В кожній країні ніхто не знає власної історії. Скільки б ми з вами не старалися, суспільство в масі своїй не знає цієї історії. Але одна справа, що ми, наприклад, не знаємо своєї історії, українці, але ми ж при цьому ніколи не ліземо на чужі території. А от незнання історії росіянами, а особливо історії середньовіччя, коли вони починають доводити, що Русь – це Росія і так далі, і українські землі – це Росія, оце мені треба, останнім часом я на цьому роблю акцент, щоб показати, що то це незнання історії, воно приводить до конфлікту. І одна із причин конфлікту між Росією і Україною – це незнання росіянами власної історії. От неправильний методологічний підхід до написання російських підручників і шкільних, і для вищої школи, і навіть фахових праць. От воно є однією з причин цього глобального конфлікту між Україною і Росією. Ну, зрозуміло. Ну, а от ви фіксуєте, да, збільшення як оцих от добрих русських, да, хороших? Однозначно, да? Однозначно. Рік назад це були одиниці. Зараз вони стаями прямо йдуть. Це пов'язано із не досить добрих для них вістей з фронтів, да, чи чому? Я думаю, що так. Що все-таки якась інформація пробивається до них. Тому що, ну, коли говориш про якусь інформацію, вони половини не володіють тою інформацією, яку ми знаємо. Ну, де йдуть бойові дії, як вони там йдуть. Вони все ще живуть якимись міфами, що ми побіждаємо, ми там зайняли пол України і так далі. І от-от ми от уже ж там чуть ли не вийдемо на кордони з Польщею. От, але коли питаєш якісь от конкретні речі, що там, що трапилося день, два, три тому назад, а, да, що таке було? Ну, да, ну, от реально. Та, ну, я подивлюся. Ну, зрозуміло, да, ідеологія там працює, на жаль, добре, да, поставлено. Дуже да, сильно працює, да, вони затравлені. До речі, от питання у зв'язку з цим, да, ну, ідеологія, бачимо, да, от поставлена добре, да, так, майстерно, філігранно, скажімо так, да. А от попередня ваша теза про їх... незнання історії, да, як фактор того, що вони лізуть, да, це, як на вашу думку, це якийсь природній процес? Ну, просто люди не цікавляться, да, історією як наукою. Чи це саме, ну результат, да, багаторічної ідеологічної обробки? Що це от? Чому така ситуація, з якою ви боретесь, як Дон Кіхот? Да, от, це точно. Я так розумію, що це результат не то, що багаторічний, це результат багатовікової ситуації, яка склалася саме десь з середини 19 століття. Що коли історія як наука почала появлятися, то на той момент росіяни мали власну державу, Російську імперію, ми власної держави не мали. І їхнє дослідження власної історії, ну, які почали там Татіщев, Карамзін, Соловйов, Ключевський, скажімо так, це 4 класика російської історіографії, вони
вивчали власну історію, і на той момент українські землі були в складі Російської імперії. І оце тягнеться по сьогоднішній день, оця ситуація, коли вони розглядають українські території як невід'ємну частину власної історії. Це як було започатковано в 19 столітті класичною російською історіографією, потім це продовжилось в Радянському Союзі, ну, із сталінського періоду, коли почалося систематичне викладення історії СССР, а насправді історії тої самої Росії. Ця концепція точно так же ж протягувалася. Єдина відмінність, що російська історіографія класична не визнавала українців за окремий народ. Сталінська історіографія вже визнавала українців як окремий народ і Українську Радянську Республіку. Але все одно Україна була частиною історії СРСР, а насправді історії Росії. Після розпаду Радянського Союзу це все продовжилося. У всіх сучасних російських підручниках, що для вищої школи, що для середньої школи, України немає. У них немає вивчення історії сусідніх народів. І українські елементи української історії розглядаються виключно як елементи російської історії. І оце тягнеться зсередини, ну, скажімо так, з освітньої реформи Олександра ІІ, коли започатковано були школи і було, власне кажучи, започатковано вивчення історії в Росії тоді. І воно з деякими невеличкими такими модифікаціями, воно збереглося по сьогоднішній день. І коли, а всі проходять через школу. Всі проходять, вивчили чи не вивчили, але через школу нав'язується точка зору, що є ось Росія, Київ – це мать городов русських, і вони не розуміють, як це може бути по-другому. Що звідки це ви, українці, взялися на цій території, якщо це російські території. А плюс оця тотальна пропаганда, яка це все ще прокручує. От тому вийти за межі цієї пропаганди середньостатистичному росіянину, ну, практично неможливо. Він живе в цьому соціокультурному середовищі, коли йому кожен день розповідають Київ наш, Київ там князь Олег там, там і так далі і тому подобне. Там є знову там модифікації появилися про кількість столиць і як там столиці мінялися. Но в цілому Україна – це частина Росії, і навіть не підході, і ну, пояснити, що це не так, не представляється можливим. Російська плохія, здається, в прамій Європи. Да, Київ – це російська античність. Да, от, туди колись він там писав, да, їздили, ну як римляни, да, от, дивилися на давню Грецію, свою прародину, да, от так от. Вони не уявляють своєї історії без України, просто не уявляють. Вони не знають, де, а з чого стартувати. Від Улусу Золотої Орди, від Московського князівства там. Ні, от вони тягнуть, починаючи з Київської Русі. Ні, да, я згоден. Ну, єдине, знаєте, що додам від себе, да, от бросається в очі оця от, кидається в очі оця от прямо така, ну, агресивність, ідеологічна агресивність щодо, ну, навіть, знаєте, не те, що прямо там бандерізм, чи як це, мазепинство, да, візьмемо таке от слово, да, от тяги до незалежності, а взагалі от, ну, що в вірші «Любить Україну», що там такого сказано, там же не написано «давайте будувати, да, от, незалежну державу», да, там просто от «любов до свого краю», да, а вже тут починає працювати якась така феноменальна ненависть, да? От мені так здається, то це також, ну, да, от, в принципі, символ. Вони просто відкидають суб'єктність України і українців. Для них це не суб'єктна ні нація, ні історія, нічого. Ми, українці, з точки зору росіян, завжди були під кимось. От завжди ми там то до поляків хилились, там то до німців, та? Але краще всього українцям жилося, коли вони були в складі Росії. От це тоді був розквіт для українців, хоча українців не було, їх придумав Ленін. Там настільки намішана ця емоційна каша, що коли намагаєшся вивести на якісь логічні, найпростіші кроки, воно ламається, цей стереотип, переходить тільки до ненависті, до звинувачень і так далі. Вони якісь всі емоційно заряджені, заражені, я не знаю,
і добитися до логіки практично неможливо. Ну, тобто, це вже такі ідеологічні двохсоті, да, от як хтось говорив, да, просто да. Ви, образно кажучи, ви вже спілкуєтесь з мерцями, да, ну, от в клінчі з якимось, да, ну, з точки зору діалогу зомбі, да, умовно кажучи. Да. Да. І якщо, ну, якщо останнім часом я завжди хвалив, бо, ну, я не скажу, що часто, але були, коли нас чат-рулетка з'єднувала з викладачами історії і студентами, істориками, то, власне кажучи, до останнього часу, ну, я працюю десь півтора, майже до двох років як блогер, то я бачу, що студенти історичних факультетів і викладачі історії, ну, розуміють цю ситуацію майже так, як і я. Тобто нема такого розрива між фахівцями. Але остання бесіда, яку я проводив з там вчителем історії, показала, молодий, він три роки назад тільки закінчив там вищий навчальний заклад, уже показує, що вже і до вищої школи добралося це все, і вони абсолютно неадекватно розуміють оце навіть історію свого середньовіччя. Якщо рік назад навіть студенти історичного факультету розуміли, що да, якось Київська ця Русь, вона не ліпиться до історії Росії, вони розуміли, що тут якісь нестиковки є, то уже ося остання бесіда, яка була там місяць чи тому назад, вже все, що Русь, та Росія і так далі, то, ну, уже добралася ця пошесть і до вищої школи Російської Федерації. Ну, як себе, я бачу Київська Руська, ну, ви більше, ну, який, умовно кажучи, ваш вам період найцікавіший історії України? Київська Русь чи, можливо, ну, я... Ну, да, так, оскільки я писав один із співавторів підручника за 7 клас, якраз оце період в Русі від 9-го і там, бо посередину 14-го століття, ну, для мене це ближче. І я вже і начитався в цьому періоді, ну, перечитався, як то кажуть. От, то мені проще саме в цьому періоді варитися. І я це все бачу, що вони оце тягнуть цю Русь і доводять мені, що вони Русь і Росія – це одне і те саме. Скільки їм не пояснюють, що гонорари, гонореї – це різні речі, так як і Русь і Росія, ну, для них це, до них це не доходить. Ну, а, ну, а можете мені вашу точку зору, да, от, коротко сказати, Київська Русь – це... Як держава щось на зразок, типу імперії франків, да, Карла Великого. Ну, це моє таке бачення, можливо, і ви зараз його відкинете, да, яка мала розпастися і розпалася, але в певних історичних умовах знову зібралася, да, і, ну, якщо б вона там не збиралася, да, то була б історія на зразок, я не знаю, історії Західної Європи, да, чи, можливо, я помиляю, що таке Київська Русь, скажіть. Ну, зараз іде, по-перше, активне переосмислення, особливо там ведуть, якщо ви знаєте таких істориків наших, як кримчанин Сергій Громенко, от, а, і є так. У нас... От, і у нас є прекрасний історик Кирило Галушка, який займається цими проблемами. От, іде активне переосмислення, що нам треба переосмислити, по-перше, періодизацію історії Русі. Mm-hmm. От, і подивитися і дійсно з європейської точки зору на цю державу. Що Київська Русь, звичайно, що це таке нетривке утворення державне, про це вже всі згодні, крім росіян. Для росіян це єдина централізована держава, там Володимир, Ярослав і так далі. Це не тривке об'єднання. От Русь за часів Володимира дійсно можна порівняти з імперією Карла Великого. Але як і розпалася імперія Карла Великого, яка приснувала коротенький там час, так і розпалося отаке державне це утворення, яке тут же породило нормальне середньовіччя, тобто феодальну роздробленість. Що це нормальне явище для всіх європейських держав. От. І, до речі, коли я спілкувався з білоруським хлопчиною, непоганим, і звертав на це увагу, у білоруських підручниках Київської Русі нема шкільних. У них є Полоцьке князівство, яке дуже швидко вийшло з-під контроля Києва, і от їх в центр уваги підручників по Білорусі – це Полоцьке князівство і все, що там далі, Велике князівство Литовське. А коли відкриваєш російські підручники з історії, то там оця тягучка, починаючи від Рюріка, всі ці наші князі київські, це їхнє, звісно, князя. От. Насправді вже і з блогерами їхніми говорив, і статті писав, і в мене такі міні-лекції є. Є
поняття Русь в вузькому значенні літописному цього слова, про це писали, починаючи від Рибакова і закінчуючи сучасним істориком Данілєвським, що Русь – це територія сучасної Північної України. Вона локалізується літописно там. І тільки після періоду розпаду Русі, вже там 12-13 століття, оця Русь починає в літописах розповзатися. У нас вона розповзається на територію Волині, умовно Галицько-Волинського князівства. Міжріччя Оки і Волги, оце Московське князівство, з часом теж починає себе осмислювати як Русь, але це вже 13-15 століття. Русь – як та держава в класичному розумінні, що ми розуміємо, друга половина 9-го, середина 13-го до монгольського нашестя. От. І локалізується ця Русь на півночі сучасної України. А всі ті території, які ми контролювали, то території, які ми контролювали, але які себе Русью не осмислювали. Новгород себе Русью не осмислював, і Межиріччя, який Волги себе не осмислювали Русью. Є поодинокі згадки, але в цілому Русь – це територія сучасної Північної України, і, в принципі, цей термін, який був запропонований ще в кінці 19 століття, я не пам'ятаю, ким на західніх українських землях, але завдяки Грушевському розкручений, оце Русь – Україна. Хоч він, як будь-який термін, історично некоректний, але все-таки він прив'язує Русь літописну саме до території сучасної Північної України. Це не значить, що Русь – це Україна. Це значить, що корені цієї державності розташовані на тих землях, де ми зараз і живемо. І вони звідси нікуди не дівалися, ці корені цієї державності. Ну, я так зрозумів, що нагородили слово, а хто, до речі, нагородив Московію такою назвою, як Русь. Це от вище перераховані російські історики, да, зробили таке. Таку, як у Сергія Плахія є шикарна книжка «Загублене царство». Отам оце гарно пояснюється, що з часів Івана III вони вперше заявили про свої претензії на Русь, коли почалися війни з Великим князівством Литовським в другій половині 15 століття. От тоді в титулатурі Івана III вперше появилося, що він великий князь там всія Русі. До цього в титулатурі жодного князя цього не було. Це було в титулатурі митрополитів, і це було зрозуміло, бо митрополити сиділи в Києві, а після монгольського нашестя вони чкурнули туди на Володимира Суздальське князівство. От. Але в князівській титулатурі появилась тільки за Івана III. І після того, як там йшли перерахування міст, що таке Русь, там Києва не було. І тільки в листі Івана III до Максиміліана I Габсбурга, до австрійського імператора, появилося в перерахуванні міст, які Іван III вважав Русью, появився Київ. Но це була претензія, чисто династична претензія, оскільки Іван III, ну, у літописці ж написали, що він Рюрікович. Та що воно таке, ті Рюриковичі, до сих пор це проблемне явище. От, але якась династія ж була, однозначно, що ця династія там із Києва походила, і перший Рюрикович – це Ігор стопроцентно, чи був той Рюрикович, хто його знає. Але оце друга половина 15 століття починається розкрутка Великого князівства Московського як Русь. І це були чисто територіальні династичні претензії на землі Литви. Ну і ці претензії врешті-решт закінчилися реальним захопленням цих територій. Так, так, ага. Да, десь, можливо, не у Плохія, оцю саме книжку я не читав, але, ну, да, в контексту цих воєн, да, із Великим князівством Литовським, яке, до речі, також, мабуть, наскільки мені відомо, претендувало на цей спадок, так? От, на... Да, так, всі претендували на спадок Руський, і до останнього австро-угорського імператора, там, до Карла, вони ж всі були імператори, в тому числі і руські, в офіційній титулатурі. Ну, так, так. В принципі, да, і Грушевський, да, дотримувався такої точки зору, да, якщо... Ну, да, да, він же ж, в принципі, за це і, да, і страждав у радянській історіографії, да, власне, да. Тому він і був таким... ну, як це сказати, забутим, да? Чи от. Ну, от вчора у мене є такий спецкурс для студентів
Україна в ну, історія України в кінематографі. Да? Згадувався фільм 1954 року. Здається, називається «Цього не можна забути». Там В'ячеслав Тихонов грає. Тихоновим в головній ролі, да, я пам'ятаю. Да, да. Грушевський згадується і в контексті Бандера одночасно. Да? От, згадується. А от, до речі, ну, мазепинство, ненависть до Бандери, да, це явище, мабуть, одного гатунку, так, от, фільм, пам'ятаєте, навіть радянський серіал цей, «Вічний зов», да, мені постійно згадується, да, от, головні вороги радянської влади – німці, ну, інтелігентні культурні люди, да, білогвардійці, німці, всі підтягнуті, да, і навіть і на цьому фоні бандерівці, люди, які заживо спалюють НКВД. Одного з головних героїв, да, НКВДіста, да, того. Да, ну, такі ізверги, да, навіть німці на їх фоні виглядають, да. Ну, да, більш презентабельно, ніж бандерівці. От, ну, от це така, ну, це тому, що Петро образився на Мазепу, да, і потім цю образу благословив Феофан Прокопович, як по-вашому, да, ну, от таке мазепинство в російській ідеології, да, от виходить з цього, да. Ну, антиіридентизм український. Тобто завжди росіяни вважали, що це їхня територія, і ніхто, крім них, не має права претендувати на ці землі. Ну, а от, що тут, ну, що тут поробиш? Він радикальніший, наприклад, за, ну, антиіридентизм польський або фінський, або, ну, не так прямо вони, як собака, як бик на червоний реагують, як саме на український. Так? Там, ну, трошки... Чи ні, чи немає різниці, будь-який іридентизм. Ні, дійсно, вони на фінський іридентизм нормально реагують, якби, ну, од'єдналась Фінляндія, то од'єдналась. Ну, поляки, звісно, такі ж негодяї, так, як і ми, але ніяк вони не можуть визнати з часів середини 19 століття, що українці – це окремий народ, окрема нація, яка має власну історію. Це в них, ну, сидить оце понад 100 років. Ну, тепер от від України, можливо, як бачите інші перспективи національних рухів? Доводилось, до речі, вам спілкуватися, ну, в вашій чат-рулеці, можливо, з представниками, ну, я не знаю, корінних народів там, казанських татар? Доводилося, так. Да. І з башкірами, і з якутами доводилось, і з татарами, і з дагестанцями, і так далі. І я завжди про це казав, і я, можливо, помиляюсь. Дайте Бог, щоб я помилився. І я не бачу там ніякого руху до іридентизму їхнього національного. От немає. Вони всі настільки обрусілі, що буквально один чи два чоловіки мені зустрічалися, один якут мені зустрічався, який розумів ситуацію, що Якутія дуже багатий край, алмази, золота і так далі, що якщо вони од'єднаються від Москви, вони будуть жити на порядок краще, ніж Росія, він це розумів. І буквально один чи два там якихось дагестанця мені зустріли. А решта оці представники малих народів, там чи малих, чи не малих, бо татар там понад мільйон, вони настільки обрусілі, у них же ж немає вивчення власних предметів на власній мові. У них же ж власна мова, як ото в радянські часи, українська вивчалася як іноземна, там 2-3 години в тиждень. Я скільки не питаю, зустрічаюся з цими національними представниками, чи є у вас школи з першого по там 10 чи 11 клас на вашій мові? А ні, та зачем нам? А як це можна на башкірському язикі фізику ізучати? Я говорю, просто ізучати, що фізику, що хімію, що математику, там вся термінологія запозичена. От, або з грецької, або з латинської, українською можна вивчати фізику, хімію українську. Чому не можна на башкірській мові вивчати? А зачем? Воно зберігається тільки ця мова в сім'ях і десь в невеличких там населених пунктах, а в великі міста і невеликі міста, воно все русифіковано повністю. Ну, то, що я бачу от на сьогоднішній день в розмовах. Ну, а, ну, дивіться, а ситуація ж, в принципі, схожа з українською, ну, якогось там 87-го року, 1900, да?
і мова на вибір, да, і Щербицький Володимир. Але у нас все-таки в радянській Україні були і українські школи навчання, і з російською школою навчання. Кількість українських шкіл набагато була менше, але вони були. У них немає на сьогоднішній день жодної школи з національною мовою навчання. Я коли вчився в Радянському Союзі там 72 по 82 рік, у мене біля дому було дві школи: 8-ма російська і 60-та українська. Батьки, при тому, що вони закінчували українську школу, мене направили в російську школу, бо 8-ма школа вважалася елітною, там кращі вчителі і так далі. Але поруч була і українська школа з 1-го по 10-й клас, і предмети були українські. Такого немає зараз в Російській Федерації. Тому ну, нам ще вдалося зберегти оцю національну ідентичність хоча б таким чином. А чи вдасться росіянам це зробити? Це треба, щоб їхня еліта, спираючись на оці національні, націоналістичні ідеї, їм пояснила. Ну це має робити еліта. Населення все, воно русифіковане повністю. Як на мене. Та ну зрозуміло, зрозуміло. Ну в мене є на каналі багато. Я в принципі орієнтуюся на національні рухи, тому там можна було б посперечатися, але я розумію, про що ви говорите. Да, в принципі, от ну тобто, на вашу думку, перспектив достатньо мало, да, щоб ну власне реалізувався сценарій саме створення там національних республік. Да. Національних республік. Як на мене, перспектив мало, але все ж таки ми теж, коли жили в кінці 80-х, не думали, що Радянський Союз розпадеться за національною ознакою. От. Це таки оцей рух еліт. Я вважаю, що російські територіальні еліти мають зрозуміти, що їм набагато вигідніше утримувати певні регіони під своїм контролем і не платити Росії, але при цьому вони мають використати національний елемент, у них іншого виходу немає. Їм же треба якось доказати, чого ми не повинні платити податки в Москву. А тому що ми татари, у нас і там свій Татарстан і так далі. Тобто вони будуть змушені використовувати цей елемент. Нікуди від цього не діє. Є певні територіальні такі, не скільки національні особливості, скільки територіальні. От жителі Сибірі заявляють, що вони не росіяни, вони сибіряки. Тобто є оця надія, що у них як на національній основі почнеться розпад, то хоча б на якійсь територіальній елітній оцій основі розуміння, що треба ну, кормити себе, а не Москву. Ну, тобто, ну, так, мати треба, да, на увазі оцю от ідентичність, да, її вплив. Однозначно. Вона ж, ну, ще не розчинилася остаточно. Тобто, чи пройшли вони оцю точку біфуркації, як то кажуть, чи можна вернутися до своєї національної ідентичності, важко сказати. Я сподіваюся, що вони зможуть якось, ну, побудувати свої національні ці держави. Але чи вдасться? Ми говорили, да, про Україну. Ну, в принципі, да, от Україна часів УРСР, да, часів Щербицького. Навіть називають, десь я чув, заповідник соціалізму розвиненого. Застою. Застою. Навіть за часів перебудови Горбачовської. Ну, так, так. От, навіть за часів, да, і здавалося це навіки. Да. А що, на ваш погляд, стало таким от фактором, да, який ну, збурив, да, це ж ми говоримо не про 22 лютого 2024 року, да, там, я не знаю, про 1 січня 1991 чи навіть там 87-го року, да, що стало фактором збурення, да, ну, в Литві, там, в країнах Балтики зрозуміло, да, а що український народ, як гадаєте? Що, власне, вас, да, от... Ну, розумієте, навіть при Щербицькому були такі речі, які, казалося б, ну, може, і не впливали на якесь національне становлення. Але все-таки за Щербицького, який був любителем футболу, і він гарно спонсорував «Динамо Київ», і коли були матчі між «Динамо Київ» і московським «Спартаком», це була форма національного вияву, коли ми перемагали, і ми розуміли, що, можливо, ми не розуміли, що ми українці, але ми розуміли, що ми не росіяни. І навіть оці елементи футболу якось підживлювали нашу національну свідомість.
І тут це багатофакторний момент. Я ж кажу, нам вдалося навіть в таких формах, футбольних там чи яких, зберегти певну національну ідентичність. От. І це спрацювало потім, коли наша еліта зрозуміла. Той же самий Кравчук, звичайний комуніст. Він прекрасно розумів, що треба використати національний фактор для того, щоб зберегти власну владу на цій території. І воно спрацювало. Ну, так, тут так, же ж не привело, ми ж не були таким центром національного відродження, як це було країни Балтії, де дійсно були національні такі рухи активні. У нас ці рухи були достатньо малоактивні, та ще й під контролем КДБ, той самий, якщо ми згадаємо, Народний рух України за перебудову. Наскільки я там знаю, то особистий секретар Чорновола був кадебістом. Воно все контролювалося достатньо плотно. Але все одно навіть оці літературні форми, спортивні форми, там, освітні форми давали нам можливість самим себе зрозуміти тоді. Хто ми такі? Ну так, так. Та от я намагаюся це для себе, ну так от, до кінця продумати, зрозуміти. Ну добре, ну вже коли ми торкнулися національного цього питання, от дивився один з ваших останніх, я не знаю, можливо не останніх, да, присвячений русинській проблемі, да, ну чи проблемі, чи не проблемі, я навіть, проблемі чи ні, от скажіть, Україна, ну ні, задам по-іншому питання, Україна теж держава в національному сенсі неоднорідна. Да? Тут є кілька, ну, як їх назвати, сукупностей, да? Чи як, єдностей, чи можна їх назвати національними, чи ні. Ну, мабуть, може. Ну, от, наприклад, кремли, да? В Криму. Да? Вони навіть, я от, Айдер Муждабаєв мене вчить не говорити кримські татари, да, використовувати кримці або кремли, да, от, я й використовую, да. Ті ж самі русини, да, чи на Закарпатті, де я зараз проживаю, да. Ну, от ви, да, ваш співбесідник, да, в цьому записі був, ну, в принципі, лояльний, да, до вашої думки, я так зрозумів, він... Його дійсно цікаво, він, мабуть, звідкись, да, з Закарпаття. Ну, з Закарпаття, але він там понад 20 років вже давно в Росії проживав. Ага. Ну, він, в принципі, лояльно був налаштований, він слухав, так, і ви певну таку, ну, концепцію виважену, ну, скажімо, висловили, да, вона зрозуміла, вона сподобалася мені особисто. Ну, а от скажіть, ну, я от, чи достатньо у русин прав, ну, є така от, як це сказати, є така думка, що їм потрібно, виходячи з їх от, ну, етапу розвитку, да, надавати, ну, певні там можливості для розвитку представництва, ну, якогось там, можливо, навіть політично автономного, да, чи потрібно це робити, як на вашу думку, чи якось по-іншому, да, от, розвивати, ну, це от питання, да? Я зрозумів, ну, якщо щодо там кремли, кримчаків і караїмів, ну, наче зрозуміла ситуація, вони у нас відповідності до законодавства, це ж корінні народи. Правда, два останніх настільки малочисельні, що, ну, скоріше за все, їх чекає доля ліквідації. Хоча, ну, я б хотів, щоб ці народи, звичайно, зберегли свою ідентичність. Щодо русинів, тут трошки інша, як на мене, ситуація. І я особисто не бачу і не розумію русинів як окремий народ. Для мене русини – це певна діалектна група українського народу, такі як лемки, такі як бойки, такі як гуцули. Сказати, що це окремий якийсь народ, який проживає там на нашій території, я цього сказати не можу. Хоча друга половина 80-х, початок 90-х минулого століття були дуже активні в плані русинства, коли появилися і словники, і підручники, і література на русинській мові, і на сьогоднішній день, наскільки я це бачу, достатньо розвинута в філологічному плані, це як розгалуження, що, можливо, філологи вже і виділять це в окрему мову східнослов'янську, але допоки що я такого
якось, ну, філологи не виділяють. І політичної активності русинів я взагалі не бачив. Якщо я був там пару раз на Закарпатті, я знаю, що там існували школи русинської мови, я дивився сам цю літературу, але що були б якісь політичні рухи з їхнього боку, я цього не бачив. Мене більше страшить мадьєризм на Закарпатті, ніж русинство. От, бо це явище, яке підпитується з території Угорщини і дуже сильно от, фінансується. Оце мене лякає більше. А русинство, як на мене, ну, я так думаю, це моя чиста індивідуальна точка зору, що воно просто зійде як на якийсь діалектизм. І надавати якесь представництво політичне, ну, кому, чому, з якою метою. Подобається ви там живете зараз на Закарпатті, як ви бачите цю ситуацію? Я, до речі, не знаю до кінця. Я от подивився ваш от... оцей от стрім, да, чи як сказати, запис, да, і він наштовхнув, власне, по, ну, обговорити цю тему. Насправді я не знаю. Да, тут багато пристрастей навколо цього питання. Да, додається і те, що, власне, на ньому Росія спекулює. Да, і, це... і не тільки Росія спекулює, і Угорщина спекулює, крайні, да, праві партії на чолі з Орбаном. Наші вороги, що на сьогоднішній день це більше політичне таке явище, яке використовується з метою дестабілізації ситуації на території України. Сказати, що там є якісь внутрішні потуги до русинства як політичної сили, як культурної сили, та раді Бога. Розвивайте свою мову, свої діалекти, видавайте літературу своїми мовами, ніхто ж не проти. Але політично, який сенс надавати русинству політичного значення? Ну, щоб а от що? Україна, да, в своїй національній політиці, як гадаєте, вона більш демократична, да? Ну, як на відміну від Росії. Ну, я маю на увазі, да, у нас, в принципі, от дійсно ви сказали, та хочете, розвивайте свою мову, да? Ніхто не забороняє, да? Можна... Ну, як у нас є школи на Закарпатті з угорською мовою, там є цілі села і території, де угорськомовні. Я коли був на Закарпатті, і ми були на екскурсії в університеті в Ужгородському, і там спілкувалися з викладачами, то вони розповідали, що залучити оцих випускників угорських школ на Закарпатті в Ужгородський університет було неможливо, допоки вони не знайшли викладачів, які оволоділи угорською мовою, і тоді були утворені групи з угорською мовою викладання, от тоді вдалося трошки перетягнути цих угорців до себе в Ужгородський університет. Бо люди живуть в Україні, живуть в угорських селах, вони слухають виключно угорське телебачення, угорське радіо, вони закінчили школу, отримали атестат і так далі. І всі вони орієнтовані на Будапешт, на Угорщину і так далі. А нам ж треба було їх залучити до себе як студентів. То тільки таким шляхом вдалося залучити, тільки на їх угорській мові. У мене був випадок, коли ми з доцентом паном Олегом Репаном, це з Дніпровського колишнього університету, пам'ятаєте, знаю. Олег Реп? Да. Да, як ми пили каву в Ужгороді, там була мережа шоколадниця, ми не знали тоді, що це мережа російська. Це ще було, правда, 2005-2006, десь там роки. От. І коли ми прийшли попити зранку каву, а ви і українською мовою звернулися в Ужгороді, в цій мережі до продавщиці, то ми вислухали про те, що ми бандерівці, що потрібно учити русський язик, причому це говорила з якимось диким акцентом. Ми ніяк не могли зрозуміти, що це за акцент такий на російській мові, але з дичайшим акцентом. Нам висказали все, що ми націоналісти, що ми тут понаїхали і так далі. Але коли, ну, все-таки каву нам видали з тістечками, але коли цій людині позвонив хтось по телефону, ми зрозуміли, що воно таке. Вона чисто угорською мовою спілкувалася з своїм там співбесідником. Тобто людина була угоркою, мадяркою, угоркою по національності, але повністю російською орієнтованою. Ну, мабуть, мережа так вимагала спілкування тоді на російській мові. Потім мене оце більш налякало, ніж політичний русинизм. Я зрозумів. Ага. Ні, ну тут страсті киплять насправді. Да? Є тут і політичне русинство, в тому числі таке от проукраїнське, да, от оця от
дискредитація російська йому шкодить. Да, от Мигаль Куш, ну, боюсь зараз помилитися з прізвищем, да, от він, ну, Мігаль, пан Мігаль, так його буду називати, він, власне, викладав, дав мені головні, скажімо, основи цього русинства. Ну, добре, ладно, я зрозумів вашу позицію. Магочі, як вам, як історик? Книжка його входить до бібліотеки, читаєте? Да, читав, звичайно. Да, ну, прекрасний історик. От він один із небагатьох, який, виходячи з його прорусинської політичної орієнтації, бо він один із ідеологів і фінансистів русинства на території України, от він один із небагатьох істориків, які в свій час приділяв велику увагу цим всім національним меншинам на території України, і саме в його книжках, в його курсах по історії України велика кількість сторінок виділена на вивчення оцих національних меншин. Це зрозуміло, бо він сам один із цих ідеологів русинства. Але як автор, ну, прекрасний автор, як на мене. А до речі, тут була, знаєте, в 2017 році ситуація, коли він мав виступати, презентувати свою нову книжку в бібліотеці в Ужгороді, і йому, ну, місцеві українські активісти цього не допустили. Да, тут навколо цього насправді великі пристрасті творяться. Ну, добре, не хочу я в цю глибину залазити, да, в цю проблему. Да, я скажу, навіщо це політично організовувати? Якщо вони самі хочуть організовувати, це інша справа. А нам підтримати русинство як політичну течію, ну, який сенс? Добре, тоді таке от останнє питання, да, ну, назвіть своїх, ну, таке попсове питання, але цікаве. Які книжки з історії України, да, на які ви спираєтесь, вважаєте найкращими авторів, да, Магочій, да, можливо, ще Плохій, да, тощо? Ну, Плохій 100%. Сергій Єкельчик, дуже активний автор. От який мені подобається. Щоправда, не всім він подобається, звичайно, у нас в Україні, але його праці дуже фахові. Особливо повсякденний сталінізм, от ці моменти пов'язані з повоєнним періодом в історії України. Єкельчик, Плохій, однозначно Могочий. Я ж кажу, я читав його книжку достатньо давно, але дійсно автор дуже гарно пише і, саме головне, приділяє увагу національним меншинам на території України. Мало хто, ну, до нього цьому приділяв увагу. Ярослав Грицак. Щоб... Ну, однозначно Ярослав Грицак. Хоча Ярослав Грицак для мене ближче, це як історіософія історії, не скільки виклад історії України як такий системний. Як системний виклад, то Наталя Яковенко. Однозначно. Експерименти, ну, на такого, а я не знаю, хто під цією личиною скривається. Не ви випадково, дід Свирид. Дід Свирид – це точно не я. Я знаю, що він закінчив той самий навчальний заклад, що і я. Це Київський педуніверситет, декілька років раніше. І, наскільки я знаю, він був нашим послом в Угорщині. Але до сьогоднішнього дня я не знаю прізвище цієї людини. От. Але рекомендую. Рекомендую. Я з величезним задоволенням прочитав, особливо там третій його том, бо поки що тільки три томи. Але знов-таки, це такий класичний виклад історії України, немодерний, скажімо так, класичний виклад з великою іронією, з прекрасним гумором, але все-таки є більш нові і сучасні підходи. Ну, у всякому разі, це той самий Кирило Галушко, якщо ми беремо. Особливо. І зараз у нас прекрасний є доктор історичних наук Наталя Старченко, яка є спеціалістом оце по Річ Посполицькому періоду. І в неї набагато такі просунутіші ідеї. Єдине, що мені не подобається, пані Старченко, це
як вона пише. Вона пише настільки складно, що ну, я пробиваюсь через її тексти, я не знаю, як наш контрнаступ там під Токмаком. Це дуже важко написано. Коли я її читаю у Фейсбуці, от якось у Фейсбуці короткі тексти вона викладає настільки класно і настільки для мене зрозуміло, ці нові підходи там щодо шляхти, щодо її роль у козацькій революції Богдана Хмельницького. А коли я читаю її монографію, ну я зуби ламаю в неї, об цю монографію. Якось їй треба хорошого редактора. От. Вибачте, вибачте, пані Наталі, якщо ви мене почуєте з великою повагою до вас, ну треба гарного редактора під такі тексти. Монографія, на те вона і монографія, щоб ламати голову, да? Це ж не науково. Да, ну все-таки, як казав той герой, чого там, Шуріков, к людям треба пом'якше, а на вопроси смотреть поширше. Тобто трошки треба цю науковість пом'якшити, ну це чисто таке зауваження, знаєте, не професіонала. Але у вас, класно, вона дійсно. У вас сьомий, да, тільки клас, да, підручник, яким? І чи я можу... У мене був з кінця 80-х по початок 2000-х підручник разом з пані Крижанівською, 8-й клас освітня історія. Але він десь був до 2005-го, до 2006-го року, ну, діючим. От. А потім оцей підручник... за сьомий клас історії України, да, там великий колектив авторів. Ще в свій час я балувався, було таке видавництво «Фаренгейт», коли ми приватним порядком на початку 2000-х, я практично написав всю історію всесвітню з 6 по 11 клас, там крім 7 класу. І скажу, що книжки користувалися попитом. От. Але вони не мали офіційного грифу Міністерства освіти. Тоді це на це ніхто не звертав увагу. Пане Віталію, дякую вам за таку глибину і одночасно науково-популярну, да, от, ну, формат нашої бесіди. Да, такі от. Дякую вам, пане Олександре. Привіт всім вашим підписникам, привіт колегам, з якими ви спілкуєтеся. Так само я бажаю вам і вашим підписникам, да, глядачам, ну, всього найкращого, да, а вашим суперникам, чи як? Да, опонентам, назвемо так. Ну, опоненти в моєму випадку, це, знаєте, перший опонент, другий опонент і трошки інше звучання, да. Ну, нічого, назвемо їх опонентами. Хай будуть опоненти. Щоб YouTube пропустив це все. Моєму адміну вирізати там зараз займатися. Ну, добре, дякую вам за те, що приділили час. Сподіваюсь, не останній раз. Мені здається, є що обговорити там методологічно, історичне. Мені здається, наша історія того варта. Дякую вам за зустріч. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякую, пане Олександре.